подій України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні у випуску. Тарифні жахи. Чому в квартирах українців немає тепла, а захмарні рахунки є? І що робити з шаленими платіжками? Інфікована школа. На Прикарпатті батьки не пускають дітей на уроки. Що так налякало? Відмовитись від вугілля. Німеччина планує перейти на альтернативні джерела енергії. Які саме і коли почнуть діяти нові правила? Двері на винос. У Парижі зловмисники вкрали картину Бенксі. Який креатив вигадали? На Донбасі сьогодні відносно спокійно. Станом на 18 годину ворог обстріляв українські позиції лише раз. Поблизу Новотошківського били з гранатометів та кулеметів. Наші військові відкривали вогонь у відповідь. Ніхто з армійців не постраждав більше. Про ситуацію на передовій розкаже Ігор Лаванок. Раз на раз не приходиться, як говориться. Буває тихо, спокійно, буває активізується, приходиться, звісно. Ну, даємо адекватний відповідь. Луганська область передова в районі містечка Золотого. Армійці розповідають, ворожі провокації тут здебільшого мають хаотичний характер. Окупанти час від часу гатять з гранатометів, відкривають вогонь зі стрілецької зброї. Кошмарять. Це якщо говорити військовим сленгом. Буває. Ну, опять же ж, по більшій часті вони провоцирують. Ніяких конкретних дійствий, тобто вилазок, залазок, все остальне. Та найбільше від таких обстрілів потерпає мирне населення. Лінія розмежування перетинає Золоте. Отже, від хаотичної стрільби найманців нерідко страждають житлові будинки. Днями в оселю літньої жінки прилетів снаряд зі станкового гранатомета. Ну, от в кухні їй, виходить, зайшло і попало. Воно попадає сюди. От цей дом у них, як на ладошці. Хвостовик, он же штатит до сих пор, не разорванный по шву. Есть и семьи, дети 10-12 лет. Есть даже у одной пары, по-моему, грудной ребенок. Так а какая температура там зараз у вас? Холодно, как в юрте живут. Понимаете, как в юрте, окна разбиті с той стороны. А це вже Донеччина, околиці Горлівки. Військові теж розповідають про безладні ворожі обстріли. Б'ють куди завгодно. Буває, що бойовики навіть між собою перестрілюються. Видателі, вони употребляли спиртні напідки, ну, це був неадекватний вогонь. Тобто стріляли по нам, стріляли в сторону мирного населення, тобто міни, РПГ. Вот, сейчас более-менее уже устаканилось все. Хлопці кажуть, недооцінювати ворога не варто, але й переоцінювати теж не слід. Військовики неодноразово тут мали сутички з росіянами. Розвінчують міф про їх буцімто непереможну армію. Вони самі його неплохо так розвінчують. В Білорусі провели учення, що вони, 3 генерала потеряли, 2 самоліти за 5 місяців, за 3 дні. Розбомбили своїх журналістів. Ну, Кузнецов этот виплив, доплив. Там разведывательный корабль, бараны потопили. Ну, куда? Какой миф? Там же ж не какие-то Рембо непобедимые. Всех можно убить. З Донбасу. Ігор Левинок, Андрій Костюк, Ігор Щепет. Подробиці. Телеканал «Інтер». За кілька днів українці отримують рекордні платіжки за тепло. Тарифи на теплопостачання та гарячу воду зросли майже на чверть. Які суми побачать люди і чи можна не платити за неякісні послуги, знають наші кореспонденти. ТЕЦ-5. Теплоелектроцентраль, побудована в 71-му році і досі найпотужніша в Україні. Забезпечує теплом та гарячою водою 5 районів столиці. Зокрема, цей будинок у Святошинському районі. От батарея. От попробуйте. Спеціально її відкрила, щоб хоч якесь тепло поступало. Практично холодні батареї та 15 градусів на термометрі. За таке опалення Олена Володимирівна щомісяця сплачує 1500. 32 гривні за кожен метр невеликої двокімнатної квартири. Це нереально проплачувати квартплату за такі, а кушати за що, а проїзд який дорогий. Ситуацію міг би врятувати лічильник, однак у цьому домі його не встановлюють. Кажуть, нерентабельно, адже в будинку всього 18 квартир. Олена Володимирівна, як і її сусіди, ще не знає, що за кілька днів отримає чергові платіжки за тепло з новими, ще вищими тарифами. Ми платимо за отоплення такі гроші. У нас ще колонки за газ ми платимо теж, тому що по счетчику.
И двухкомнатная квартира 40 квадратных метров обходится мне в 3-3,5 тысячи гривен. Тарифы на тепло знову підвищились майже на чверть. Для будинків без лічильників – до 38,5 гривень за один квадратний метр. Дорожче блакитне паливо, зростає і вартість теплопостачання та гарячої води, кажуть у Київтеплоенерго. Адже 80% наповнення тарифу – це газ. Вартість природного газу було збільшено на 26%. Відповідно, не тільки наше підприємство, а всі підприємства комунальної теплоенергетики нашої країни повинні були скоригувати існуючі тарифи. Подорожчала і гаряча вода. Наприклад, кияни віддаватимуть більше 90 гривень за куб. Однак за неякісні послуги платити не треба. Наприклад, якщо температура нижче 40 градусів, це вже не гаряча, а холодна вода. Однак потрібно повідомити про це і викликати інспекторів для складання акту. Важливо зафіксувати сам факт порушення. Якщо з якихось причин у споживача не було послуги, але він отримав платіжний документ, в якому зазначена плата в повному обсязі, йому необхідно звернутися до нас як до виконавця. Це право споживача дійсно не сплачувати за послугу, яка не надавалася. Аби зекономити, влада рекомендує людям утеплити будинки і встановити індивідуальні лічильники або розподілювачі. Ольга Клюєва, Наталія Шумакова, Павло Лисенко, подробиці телеканал Інтер. Високі тарифи, зокрема на газ, проблема і для промисловості, особливо для хімічної галузі. За словами очільників Союзу хіміків України, через високу ціну на блакитне паливо вітчизняне виробництво стає нерентабельним, а місце на ринку все більше займає товар з-за кордону. Приміром, тільки з 2015 по 2017 роки в Україну імпортували майже 2 мільйони тонн азотних добрив, в тому числі з Росії. Кризу в галузі обговорюють і лідери політсил. Зокрема, очільник радикальної партії Олег Ляшко закликав знизити ціну на паливо та відродити хімічну промисловість країни. Напередодні на з'їзді партії нардеп наголосив, необхідно зменшити кількість імпорту та запустити вітчизняні підприємства з виробництва хімічних добрив. А фермери, за словами Ляшка, мають бути забезпечені пільгами та доступними кредитами. Фермери, які відновлюють тваринництво, будують свиноферми, будують тваринницькі комплекси, будують агропереробку, матимуть компенсацію вартості кредитів, компенсацію вартості будівництва, доступні паливно-мастильні матеріали, посівний матеріал, хімдобрива, які сьогодні з-за кордону нам завозять імпортну хімію, а українські вітчизняні підприємства хімічної промисловості у Черкасах, у Сумах, в Сєвєродонецьку стоять без роботи, люди не заробляють. Я перекрию цю контрабанду, щоб українські селяни отримали українські хімдобрива і щоб відродити українську хімічну промисловість. Для того, щоб Україна була сильнішою, незалежнішою і не мали потреби ходити, побиратися і просити, а самим заробляти. Свій з'їзд уже на початку наступного тижня планує провести і опозиційна платформа «За життя». Один із засновників Вадим Рабінович в інтерв'ю подробицям розповів, з якими завданнями політсила йде на вибори та чому саме опозиційна платформа має великі шанси на перемогу. У нас буде великий з'їзд, у нас буде дійсно, на мій взгляд, такий і відчіт перед людьми, і хочемо їх послухати. Ми хочемо розказати про те, що ми наработали. И я думаю, что очень важно и симптоматично, что в этот день, например, выдвигается там один из, я считаю, главных кандидатов со стороны партии войны, это Порошенко и наш, кто предлагает все-таки садиться и каким-то образом решать это мирным путем. Вот сначала выберите, за что вы, а потом уже из оставшейся чашечки вот этой выбирайте персоналиев и те, кто реально могут что-то сделать. Потому что мы ведь сегодня идем на съезд, идем на выборы по одной простой причине. Потому что нам надо установить мир, а кроме нас это, я прошу прощения, никто сделать сегодня не может. Нам нужно начать нормальные экономические взаимоотношения между государством и человеком его. А кроме нас сегодня, к сожалению, не может. Поэтому я хочу сказать так, мы не лучшие, да? Не идеальные, но абсолютно идеальные в данной ситуации. Вот лучше нету. Снігу мало не буває. Черкащину вдруге за тиждень атакувала негода. І це при тому, що комунальники ще не встигли ліквідувати наслідки минулої хуртовини детальніше, розкаже Станіслав Кухарчук. Із самого ранку Володимир Михайченко не випускає лопати з рук. Каже, іще весь сніг, який випав у вівторок, не встиг прибрати, як насипало нового. Чоловік запевняє, такої зими не бачив у Черкасах іще з 90-х.
погані погодні умови, а що зробиш? Треба працювати. Тут трактор не пройде, то лопатою відкидаємо. Де трактор? Трактором. За останній місяць черкаси буквально вкрилися кучугурами снігу. Комунальні служби його не те, що вивозити, ба навіть розчищати не встигають. Якщо основні автомагістралі більш-менш чисті, то на другорядних дорогах та у провулках суцільна каша. А тротуари взагалі зникли під товщою снігу та криги, навіть у центрі. На переходах та взагалі невозможно перейти дорогу. І скользко. Воскресіння, сьогодні всі відпочивають. А так і ночью іноді чистять цю дорогу тільки, а тротуари – ні. На розчистку доріг від початку зими міський бюджет витратив уже понад 10 мільйонів гривень. У роботах задіяні як комунальники, так і підрядна організація. За умовами договору обидві служби мають розчищати і частину тротуарів. Але, як виявилось, на ці потреби місто не передбачило достатнього фінансування. Та й спеціальної техніки бракує. В цьому році працюємо в тестовому режимі. На наступний рік буде придбана техніка, яка дозволить це робити. Тому що зараз немає ні техніки, ні технології, як це зробити на практиці. Щоправда, містянам від цього не легше. Травматологічне відділення 3-ї міської лікарні ледве справляється з напливом пацієнтів. Андрія привезла швидка із підозрою на перелом ноги. Каже, впав на рівному місці. Настаєш вроді як нормальна основа сніжна, але ж під снігом льот і моментально улітаєш. Йшов собі додому, підскознувся, впав і зрозумів, що я не можу самотужки встати на ноги. Із переломами, забоями та вивихами сюди щодня звертається до півсотні містян. На початку тижня у лікарні зафіксували рекордну кількість звернень – 80. Що буде далі, медики навіть бояться прогнозувати. Якщо буде зміна погодних умов, буде з'являтися вода на літ і вода, скажімо так, таке поєднання, то кількість травмованих буде набагато більшою. Тому ми будемо працювати в посиленому режимі. За прогнозами синоптиків, такі погодні умови на Черкаси чекають уже із вівторка, коли морози зміняться відлигою і нічним похолоданням. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаси. Безстрокові канікули. В одному із сіл на Прикарпатті батьки вже другий тиждень не пускають учнів до школи, бояться за їхнє здоров'я. Приміщення, де вчаться діти, наскрізь уражене грибком. Люди вимагають негайно провести ремонт і покарати тих, хто довів нову будівлю до такого стану. Жанна Дочак продовжить. Школа в селі Кривець офіційно працює, та уроків немає. Учні не відвідують заняття вже другий тиждень, не пускають батьки, бо переконані, сусідство з цвіллю небезпечне для здоров'я дітей. Мій син приходить з школи, весь час його болить голова. Він більше не ходить до школи, як ходить. Весь час тошнота. Я його і не пущу. І ніхто мені нічого не зробить, це здоров'я моєї дитини. Про грибок у школі люди дізналися випадково у грудні минулого року і були шоковані. Плісніва вкрила повністю перший поверх, хоча будівлі всього 7 років. З того часу ситуація не змінилася. Діти не ходять в школу і не будуть ходити. Це і наша ініціатива. Поки не почнуться якісь роботи, тому що за місяць часу комісії, які приїжджають, вони дивляться, вони ойкають, ми такого ще не бачили, а по факту нічого не зроблено. А фронт робіт величезний. Як виявилося, будівля закладу ще й протікає. Під час дощів, зізнаються вчителі, змушені підставляти у класах відра. От бачите, яка ситуація? Криша тече. Тече, там усе протікає. Не стає гіндовою до кінця, із-за того воно протікає, гниє. Підшиво ось відорвано. Лобова дошка. Взагалі її немає. Відлив, відірваний. Робота проведена дуже-дуже халтурно і безвідповідально. У тому, що сталося, люди звинувачують підрядників. Мовляв, школу ті звели поспіхом за лічені місяці. Роботи виконали неякісно. А ще директорка, кажуть, все знала, але приховувала. Після розголосу взяла лікарняний, а кілька днів тому написала заяву на звільнення за згодою сторін. То, що роками приховувалося і просто, як сказати, прямо травилося дітей, і не зважали на здоров'я дітей, це є просто злочинна безвідповідальність. Яке за згодою сторін, люди добрі, треба за свої дії відповідати. Хто і за чий рахунок має робити ремонт? В райраді кажуть, замовником робіт було обласне управління капітального будівництва. Їм і виправляти халтуру. Основною причиною того, що руйнується підлога приміщення, де навчаються діти, це є підняття ґрунтових вод.
Вони змінюються з кожним роком. Можливо, на той час і не було, ніхто зараз слідство не буде проводити. Гроші на ремонт має виділити обласна рада на найближчій сесії. Щоправда, про яку суму йдеться, в управління будівництва наразі не знають. Її визначить комісія після експертизи будівлі. Тим часом, щоб не зупиняти навчальний процес, чиновники пропонують на період ремонту проводити навчання на другому поверсі або ж возити дітей до сусідніх шкіл. Жанна Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Відмовитись від чорної ікри, не оголошувати епідемію кору, а тепер ще й нові правила виклику швидкої. Чи не щодня керівниця МОЗу дивує українців шокуючими заявами. Із останнього Уляна Супрун озвучила, у яких випадках можна скористатися послугами невідкладної допомоги, детальніше у нашому матеріалі. Температура за 40, серцевий біль або проблеми з диханням – це короткий перелік симптомів, у разі яких можна дозволити собі таку розкіш, як виклик швидкої. У інших випадках будьте ласкаві, телефонуйте сімейному лікарю. Таку думку нещодавно в інтерв'ю Радіо Свобода висловила виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Обрали свого лікаря, сімейного лікаря. Коли ми захворіємо, ми можемо подзвонити до свого лікаря, з ними по телефоні поговорити, як є причина, чому лікар повинен приїхати до свого пацієнта. Це, що було колись, що швидка надавала послуги первинної ланки, вже не буде продовжуватися. Швидка допомога має надавати екстрену медичну допомогу. Проте такі заяви міністра збурили громадськість, тим паче, коли в Україні лютує кір. За останніми даними МОЗ, 8,5 тисяч нових хворих та 5 летальних випадків від початку року. Проте у міністерстві вирішили епідемію поки не оголошувати. Мовляв, показники ще недостатні. Невдалі реформи відомства вже вкотре викликали жорстку критику міжнародних інституцій. Наприклад, у всесвітньому звіті Human Rights Watch, що характеризує ситуацію в Україні, йдеться про те, що люди з онкологією стикались з проблемою доступу до ефективного знеболювання. А працівники охорони здоров'я не мають достатньої підготовки у питаннях лікування болю або ж просто відмовляються міняти сформовану практику. Попри те, що у своєму звіті міжнародні правозахисники торкаються досить важливої теми, документ пройшов поза увагою провладних медіа. Оприлюднив його очільник політради опозиційної платформи «За життя» Віктор Медведчук. На його думку, хоча в доповіді не вказана конкретно Супрун, відповідальність за ситуацію, що склалася цілком і повністю, лежить на ній. Медведчук вважає, реформи очільниці МОЗу – це злочин проти українського народу, за який рано чи пізно їй доведеться відповісти. Епідеміологи вважають, що захворюваність на кір в Україні наближається до рівня до вакцинального періоду. Сьогодні показник на 100 тисяч населення сягає 600 хворих. За словами експертів, нині Україна – головний експортер хвороби в інші країни. Показники у нашій державі в 3-4 рази вищі, ніж у Євросоюзі. Німеччина планує відмовитися від кам'яного вугілля, названої «Дедлайн», через 20 років. До 2038-го в країні мають бути закриті усі вугільні електростанції. Це рекомендації спеціальної комісії, які тепер має схвалити уряд. Детальніше про рішення, яке вже назвали історичним, Тетяна Лагунова. Над програмою з відмови від вугільної енергетики працювала спеціально сформована урядова комісія. Саме її експерти узгодили і назвали дату – 2038 рік. Рішення ухвалили майже одностайно. Ми це зробили, наш проект схвалили майже усі члени комісії. Я вважаю це рішення історичним і сподіваюся, що воно задовольнить усі сторони. Наразі вугільні станції виробляють 40% усієї електроенергії Німеччини. Під час перехідного періоду уряд має зробити відмову від вугілля безболісною для гаманців-споживачів електроенергії і економіки регіонів, де станції закриють. Для земель передбачені субсидії. Експерти рекомендують уряду виділити 40 мільярдів євро. Відмова від вугільної електроенергетики економічно нам під силу. Я в цьому переконана. І якщо до наших рекомендацій дослухаються, економіка Німеччини тільки виграє. Вугільну енергетику планують замінити зеленою, відновлювальною, щоб менше забруднювати навколишнє середовище. Тепер рекомендації комісії мають схвалити уряд і парламент, оформити їх у законодавчі акти і нарешті взятися до реалізації. Не виключено, що дедлайн 2038 рік у процесі дискусій трохи підкоригують. А от рішення про відмову від вугільної енергетики вже можна вважати остаточним. Тетяна Огонович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу Інтер.
На Волині церковні війни. Конфлікт спалахнув навколо храму в селі Садів, адже місцеву церкву хочуть підпорядкувати ПЦУ. Однак далеко не усі представники громади за. Чому і якими методами намагались проігнорувати їхню думку далі в сюжеті? Село Садів Волинської області. На подвір'ї перед церквою Казанської ікони Божої Матері зібралися кілька сотень вірян. Біля воріт ті, хто хочуть, щоб вона перейшла до Православної церкви України, навпроти парафіяни з настоятелем храму. Вони проти переходу. Староста села Іван Шендюх оголошує про початок зборів. Ми сьогодні маємо визначитися, і це є не самовільне право, а це є на базі закону, тому що прийнятий закон, який чітко регламентує перехід громади до Православної церкви України. Відразу біля церкви обирають голову, секретаря зборів та лічильну комісію. До громади звертається настоятель церкви отець Володимир. Відносно цього закону, на сьогоднішній час, Міністерство юстиції України, такої церкви, до якої ви закликаєте Православна церква України, немає. Сьогодні ви зачитали статтю закону. Ви знаєте добре, що депутатами ініційоване звернення до Конституційного суду, і поки Конституційний суд не дасть чіткої відповіді цьому закону, який був прийнятий Верховною Радою, тоді він тільки почне діяти. Головуючий на зборах просить людей голосувати. Я ставлю на голосування, зараз простим підняттям руки, піднімаємо руку, хто за перехід нашої громади з підпорядкування Московського патріархату до Православної церкви України. Прошу підняти руки. Голосують селяни, котрі проти переходу до Православної церкви України. Більшість селян за. Тільки за українською митрополією. Тільки підтримую, тільки зайти в свою церкву, в якій я хрестилася. Свої аргументи проти наводять віряни по ту сторону. Якщо люди не зрозуміють, що в релігію мішали політику, то вони будуть віру плутати з патріотизмом. Допоки підраховують голоси, парафіяни Української православної церкви моляться біля зачинених церковних дверей. Інші спостерігають за ситуацією та колядують. На збори селяни взяли протоколи із підписами однодумців. За приєднання до Православної церкви України у Садові підписались 500 вірян. Втім, графи проти приєднання у документі немає. Ми просто заходили в будинок. Якщо людина каже, що я там, мені однаково, яка буде церква, або ну якісь інші свої там переконання мали. Ми просто йшли від них і все. Вони не ставили свій підпис. Просто тут же в шапці сказано, що я висловлюю свою волю, щоб храм був підпорядкований з юрисдикції Московського патріархату в Православну церкву. Здивований такою процедурою голосування і громадський активіст, який спостерігав за зборами біля церкви. Цей документ він носить виключно декларативний характер. Як ми для себе з'ясували, немає іще і не було проведено загальних зборів, де було прийнято рішення про перехід чи не перехід місцевої громади під юрисдикцією Православної церкви України від Української православної церкви. Близько обіду люди розійшлися. До церкви так ніхто і не потрапив. Протокол зборів, каже, передадуть обласним чиновникам, аби ті вирішили конфлікт. Беззаперечно, сьогодні збори як такі не відбулися. Збір громади носить, скажімо, це намір, але фактично і юридично він не відбувся. Рейдерського захоплення на цей момент я не вбачаю, і це також великий плюс. Про порушення закону біля церкви у селі Садів говорять юристи Волинської єпархії Української православної церкви. Готують необхідні звернення в правоохоронні органи, а також адміністративні позови до Волинського окружного адмінсуду. Збори були скликані неуповноваженими особами, і збори не прийняли жодного рішення, яке не було офіційно оформлено як рішення. Про аналогічне порушення закону адвокати говорять і в селі Кримне Камінь-Каширського району Волинської області. З необхідними повідомленнями та скаргами адвокати вже звернулися до правоохоронців. Просять відкрити кримінальне провадження. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер, Волинська область.
Сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв Голокостом. 27 січня 1945-го було звільнено концтабір Освенцим. По всьому світу проходять пам'ятні заходи. Європарламент проводить акцію «Ми пам'ятаємо». Але особливим цей день є для Ізраїлю. Усі подробиці в матеріалі Антона Годліба. У всьому світі ті події називають Голокостом. В Ізраїлі – катастрофою. 27 січня 45-го року радянські танки увійшли в Освенцим. Відтоді у цей день світ згадує геноцид, який ледь не знищив цілий народ. В Ізраїлі цю дату шанують особливо, адже ця країна заснована людьми, що дивом уціліли у тій катастрофі. Тут чи не на кожному кроці такі пам'ятники. Цей присвячений євреям із польського містечка Загллембі. Їх всіх до одного вбили нацисти. Сотні імен на мармурових табличках. Це, по суті, все, що лишилося від людей, які згоріли у жахливому полум'ї пожежі, яка в той час охопила всю Європу. Коли в його місто прийшли німці, Моше був ще дитиною. Їх зігнали в гетто, потім до концтабору. Він дивом уцілів, бачив всі жахи Голокосту. Після війни приїхав до Ізраїлю. У нього троє дітей, вже є правнуки, але він ніколи не забував про те, що бачив і через що пройшов. Нас пригнали на площу, а там була шибениця. Вибрали 14 осіб і повісили просто у нас на очах, щоб залякати. Тому що напередодні хтось намагався втекти з гетто. У будинку для літніх людей, де він живе, улюблене заняття – різьблення по дереву. Виходить дуже добре, хоча зір уже поганий, та й руки тримають інструменти невпевнено. Але є в них дещо незламне. Вони дуже люблять життя, тому що бачили смерть. Це один з парадоксів Голокосту. Більшість тих, хто вцілів, прожили довге життя, не загубивши шанс, який їм подарувала доля. Ми ніколи не забуваємо подвиги героїв-євреїв, які воювали, і не забуваємо в'язнів. Коли я зустрічаюся з ними тут, в Ізраїлі, я завжди дуже схвильований. Я бачу їх нагороди, бачу горду поставу. Їм вже під 90 років, але постава горда, погляд ясний. Вони пишаються своєю роллю в історії єврейського народу та історії людства. Я віддав їм честь тоді, я віддаю вам честь сьогодні. У всьому світі зараз триває акція «Ми пам'ятаємо». У ній беруть участь і українські політики. Більше 2,5 тисяч українців отримали звання «Праведник народів світу», коли, ризикуючи життям, рятували євреїв від нацистів. В'язні Голокосту, їх в Ізраїлі десятки тисяч – це офіційний статус, як ветеран війни. Тут досі можна зустріти на вулиці людей із табірним номером на руці. В Ізраїлі, як ніде, розуміють, що країна, де вони живуть, з'явилася багато в чому завдяки їхнім стражданням. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Британія може запровадити воєнний стан після Брекзиту, якщо доведеться вийти з ЄС без угоди. Про це повідомила газета «Таймс», посилаючись на власні джерела в уряді. Зокрема, обговорюють можливість застосування закону про надзвичайні ситуації від 2004 року, аби запобігти заворушенням. Закон дозволяє владі оголошувати комендантську годину, конфісковувати майно, обмежувати свободу пресування та залучати армію для придушення протестів. Нині ж уряд хоче збільшити робочий день для парламентаріїв, аби вони встигли ухвалити всі закони щодо Брекзиту. У Парижі викрали картину знаменитого Бенксі. Зображення жінки в скорботі на дверях аварійного виходу концертної зали «Батаклан» було присвячене жертвам теракту 2015 року. Тоді, нагадаю, загинуло 130 людей. Невідомі у масках вирізали роботу митця болгарками. Мистецтво Бенксі є надзвичайно популярним. Один з його творів на гаражі в Великій Британії нещодавно продали за шестизначну суму. Півтисячі учасників з різних куточків світу у столиці відбувся міжнародний турнір з греко-римської боротьби. За звання найкращого змагалися спортсмени, яким ще не виповнилося 16 років, як усе було, бачили наші кореспонденти. 500 учасників та 22 переможці. Виборювати перемогу на міжнародному турнірі з греко-римської боротьби до Києва приїхали команди не лише з України, а й з Білорусі, Молдови, Литви та Естонії. Завдання атлетів у цьому виді спорту – покласти супротивника на лопатки, не застосовуючи заборонених прийомів. Втім, складність, кажуть переможці, в іншому. Найскладніше в цій боротьбі, звичайно, це для мене це підготуватися до зустрічі не фізично, а
ось тут в голові. Тобто вже виходити і не думати про програш, а вже виходити і знати, що ти повинен вийти в повільним. Спортсмени віком від 9 до 16 років змагались у вікових та вагових категоріях, у яких і визначили найкращих. Смотришь на детей, как они выступают, как они занимаются, самоулучшаются. И не страшно уже за страну, что такие молодое поколение будет поддерживать страну, защищать ее в будущем. Это первый турнир проводит благодаря фонду «Волейс». Первый турнир такой большой, сразу приехало 500 участников из 7 стран. Как бы все, как бы всех расселили, всех разместили. Но это очень значимый турнир по количеству. Тренери розповідають, завдяки таким міжнародним змаганням спортсмени мають змогу не лише обмінюватись досвідом, а й розвиватись. Именно вот на этих турнирах и растут маленькие спортсмены и доходят до вот чемпиона мира, как Жан Бенилюк. Мы гордимся этим, что вот именно есть связь между тренерами с Молдавии и тренерами с Украины, которые поддерживают тесную связь и за счет этого и дети наши растут. Турнір присвятили пам'яті загиблих воїнів на сході країни. Прекрасна ідея – зібрати молодь, зібрати, запросити з інших країн. І зробити це досить правильно з точки зору і того, що в нас воююча країна, на честь тих людей, які захищають нашу країну, щоб ці діти могли займатися цим видом спорту. Тому я ще раз кажу, я вдячний організаторам за те, що вони зробили. Після виснажливих змагань спортсмени планують відпочити. Втім, незабаром, кажуть, знову готуватимуться до нових перемог. Іван Еліна, Олексій Пшемиський, Геннадій Анікеєнко. Подробиці телеканал Інтер. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.